Дружок і образа. Нана Деменкова. Дружок ходив у гості до рибок. Вечорами він приходив до озера і дивився, як вони граються. А часом і сам плавав із ними. Та тільки так, щоб не намочити носа. Дуже йому не подобалося носа мочити. Був тихий літній вечір. Місяць відбивався у воді, дерева шелестіли листочками. Дружок дивився, як рибки ганяли одна за одною, і тихенько радів. І тут одна рибка вистрибнула з води, вдарила хвостом по воді, і бризки полетіли просто на носа дружку. Він підскочив, заскавчав і щодуху помчав додому. А поки дружок біг, до нього в гості прийшла образа. Прийшла і каже: «Як вони могли? Ні, рибки не твої, друзі. Водою і просто в ніс, навмисне. Справжні друзі так ніколи б не зробили. Не ходи до них більше. Сиди, дружку, вдома сам. Нікому не можна довіряти. Друже зі мною, тільки я твій справжній друг». «Ні», – відказує дружок, – «рибки загралися, і ненароком мене водою облили. А поки ти на моїх друзів намовляла, мій ніс зовсім висох. Іди геть, образо», – сказав на це дружок і побіг знову на озеро. Він знав, що на друзів зла тримати не можна. А образа відтоді ходить і шукає, до кого б іще у гості прийти.